Виставка, яка експонується зараз на першому поверсі міськвиконкому, називається «Скарбничка талантів». «Скарбничка талантів» – саме учнів, випускників нашої школи, нашої Смілянської дитячої школи мистецтв. Ми дуже щасливі тим, що саме в складний період карантину ми маємо змогу виставити і показати смілянам. Ідея виставки була наша, а ось влада в особі Тетяни Анатоліївни Карло радо сприйняла цю ідею. І крім того, я ще скажу, що дуже вдала ідея була саме Тетяни Анатоліївни розмістити нашу виставку саме на першому поверсі. Чому? Тому що, якщо ми раніше мали досвід експонувати саме художні роботи на другому поверсі, то змогу виставити пластилінові скульптури у нас такої змоги ніколи не було. А тут приходять сміляни отримувати послугу у центрі надання адміністративних послуг, і хоча вони там по запису так приходять і дотримуються карантинних вимог, але і обслуговують їх швидко тут, але якась хвилька ознайомитись у них буде. Тому що якщо художні роботи, ми можемо показувати і в будинку культури, і на День міста, тобто більше знайомі наші сміляни, відвідувачі, гості, то скульптури ми самі бачимо рідко. Чому? Особливості зберігання складні, тому що спеціального місця, щоб відразу можна було споглядати ці роботи, в нас немає в школі. Вони розташовані по різним класам, кабінетам, і в підвалі, і в шафах закритих, тому що ми переживаємо. Діти можуть їх чіпати руками, всім хочеться, я вам скажу, і дорослим хочеться доторкнутися до витворів. Вони хоча і тримаються на каркасах міцних, але пластилін є пластичним матеріалом, і тому сонце, і прямі промені, і гладіння їх шкідливо впливають на їхній стан. А тут ми мали змогу вдале місце розташувати максимально, не всі це правда роботи, але максимально, які ми змогли перетранспортувати, перенести, це, до речі, недалеко від школи, і тому ми дуже задоволені даним місцем. Авторами робіт є випускники наші. Випускники декількох років, тому що дуже давні пластилінові скульптури, вони не витримують часу. Випробування це їм не під силу. І я вам скажу, навіть не так далеко ми носили, возили їх, але трошки вже є постраждалі роботи. Так, наприклад, на весільному торті, як називається робота, вже відпала квіточка. Ми не переживайте, випускники, чия це робота, ми вже її підремонтували, але нам завжди так шкода, але ж хочеться, щоб їх бачили. Ковід наступає потихеньку, але ми сподіваємося, що до 19 числа вона буде експонуватися, виставка, і всі бажаючі, але з дотриманням, я закликаю всіх дотримуватися карантинних вимог і відвідати нашу виставку. Ви отримаєте велике задоволення. Ми хотіли цією виставкою зробити, принести трішки настрою хорошого, весняного, настрою смілянам додати, настрою працівникам міськвиконкому, тому що вони працюють для нас, для всього міста. Діти – це наше майбутнє, і ми разом намагаємось виховати гарне покоління з хорошими традиціями. Можливо, кому для когось це буде екскурс в дитинство, тому що ми всі ж з вами колись ліпили, колись малювали кольоровою крейдою на асфальті, ми будували з вами колись в дитинстві замки із піску. Тому, я думаю, всім буде цікаво.